Як тепер, коли ви вже побачили, що відбулося у нашій державі 24 серпня, у День Незалежності, побачили події, які організував Офіс Президента, побачили марш захисників, як ви прокоментуєте сьогоднішній день? Розумієте, яка така дивна річ сталася? В певному сенсі, що сьогодні було таке продовження Майдану. Тобто дух Майдану знову вирів над вулицями Києва, над центром міста, але він якось поділився. Безумовно, і люди, які були на офіційних заходах від Офісу Президента, і люди, які були на, як кажуть, альтернативному марші ветеранів, і ті прагнуть зміни, хочуть для України найкраще. Але тут питання в чому, що... Розумієте, я особисто знаю Алана Бадуєва там з часів буремної театральної юності. Я добре знаю 95-й квартал з тих самих часів. І вони гарні люди. Але от у мене було враження, що вони трохи помилилися з естетикою. Все ж таки, шостий рік війни, ветерани пасують до Дня Незалежності краще, ніж ну, ці всі от добрі речі, які і стильні навіть, які вони зробили. Тобто питання ж в чому, що це чи не єдиний день, коли можна сказати, от і коли треба сказати, що армія та інше збройне формування, звісно, дорівнює незалежності. І я би, от якщо б я вирішував це, я б все ж таки це спеціально підкреслював. Я би проводив паралель, що люди у формі, чи які є в формі, чи які були в формі, це ті люди, від яких безпосередньо залежить незалежність України. Це добрий день це нагадати. Якщо зважати, що найвеличніша трагедія в новітній історії України, тобто Іловайськ, починався саме в ці дні, це ще одна додатковий привід провести таку паралель. І зрештою, це формальні якісь мої такі думки, а є неформальна реакція жителів міста та гостей Києва, яка була понад 100 тисяч, десь біля 100 тисяч сьогодні. Це якраз хотів запитати, ветеран. Олексій, вас наступне запитання, тому що нас у Львові, ну все зрозуміліше, так? В нас патріотичні настрої завжди вирують, а от як Київ, який постійно десь там під кожну владу дещо змінював свій настрій, загалом, якщо брати ціле місто, цілу столицю? Ну, так, за приблизними розрахунками, навіть за зменшеними, біля 100 тисяч людей, близько 100 тисяч людей сьогодні було на вулицях. Звісно, там були не лише київляни, але київляни була переважна більшість. І десь, за різними підрахунками, от останні цифри, які Національна поліція назвала, було десь 50 тисяч учасників маршу ветеранів. Ну, там не лише ветерани були, там були і діючі військовослужбовці. Це вражає, це потрясає навіть. І дух був неймовірний. Я можу сказати, що от з менш трагічною нотою, але за інтенсивністю того, що відбувалося, була б схожа на останні дні Майдану, коли вуличні бої були. Це от коли на захист Майдану стояли, і всі ці оці палаючі речі, там український флаг напроти Кія, ще Кахаріва на фоні покришок, що палають, оце все от штурму. Щось таке мені нагадало, зрештою. Неймовірний день. Насправді, і це показує дуже гарну річ, що навіть якою б не була політика Зеленського, ви розумієте, Зеленський робить ті самі помилки, які робив Порошенко в 2014 році на початку. Той також під час липневого дуже вдалого наступу на так зване ОРДЛО зупиняв перемір'я, вводив на 10 днів і так далі, і так далі. Тобто, ну, це люди не військові. Це люди, яким важко пройти психологічний шлях від бізнесмена або шоумена до людини, яка має приймати рішення, завдяки яким гинуть люди, як з цього боку і того. Це дуже-дуже важко. Пам'ятаєте вираз обличчя Зеленського, який він був блідний в той час, коли він 4 морпеха загинуло, і він про це давав прес-конференцію. Було страшно смотреть. Такий самий був Порошенко в 2014 році. І деякі не дуже розумні люди навколо зі команди намагаються провести паралель між рештою суспільства, от, так звану партію міра, і партію війни. Це спокуса, яка я не сподіваюся, вони позбавляться скоро. Зрештою, є люди в іншому, в партії честі або партії спротиву, як я його називаю, замість партії війни, які побоюються, що непрофесіоналізм Зеленського. Ну, от видно, що він патріот, що він не хоче здати нас під Росію, насправді. По мікромоторіки, по всім цим жестам, я бачу, що він патріот, але його непрофесіоналізм певний, або нерозуміння, з ким він має справу, ще поки нерозуміння, наражає людей з партії честі і решти людей, що він так і недолуго якось однобічно буде здавати національні інтереси. Так от після того, що ми сьогодні побачили, чітко і остаточно зрозуміло, що ніяких національних інтересів або однобічних поступок йому зробити не дадуть.
І найкраще, що можна сказати, що це все пройшло без погроз до президента, без погроз до людей з іншою думкою, які заради мира здатні на якісь однобічні поступки. Це просто спокійна сила з ветеранів, яка чітко показала, що здачі національних інтересів України не буде. Без протистояння, без того, щоб наражатися на внутрішній безладді, на те, щоб погрожувати чинному президенту або Верховному головнокомандуючому. Просто спокійно, без будь-яких там улічних зіткнень або щось такого, не допустить здачі національних інтересів. Я вважаю, що це новина номер один на сьогодні.